квітня. Це дитячий садок номер 3, що на Юності 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. В садочках не дуже добре, коли є обігрівачі, бо тому що ви самі розумієте, наскільки це десь несе якусь небезпеку для дітей. Але дозволено використовувати масляні нагрівачі. Так, як ви бачите, ці нагрівачі нам закупили батьки ще давним-давно. Нагрівачі ми використовуємо тільки в спальнях, бо тому що в ігрових приміщеннях немає потреби. Це в нас ігрова кімната, де діти граються тут цілий день. Можете звернути увагу на термометрі 22 градуси, температура повітря в даному приміщенні. Не холодно, дітки, самі бачите, не закутані, вдягнуті по погоді, скажімо так. І я думаю, діткам комфортно. Комфортно вам? Так! Ще один дошкільний заклад, де наразі немає теплопостачання – дитсадок номер 10, що на Перещука-1. Тут температура у групах 18 градусів, додатково приміщення не обігрівають, каже завідувачка Жанна Шкварок. Нормально, якщо буде холодніше, звичайно, що будемо додатково обігрівати діткам, створювати комфортні умови, але наразі діткам зручно, комфортно і ми, можливо, тепліше вдягаємося, більше рухаємося, граємося більше малорухливих ігор. І це допомагає нам пережити такі моменти. Опалення не увімкнули також у дитсадку номер 32, що на вулиці Бригадна. Як нам повідомив начальник виробничо-технічного відділу теплокомуненерго Михайло Горбань, зробити це не можуть з технічних причин. Для того, щоб підключити оцих три садика, то потрібно запускати будинки, житлові будинки в роботу або інших споживачів. Якщо один садок, циркуляція води через котел не забезпечується, згідно паспортних даних, котел не запускається в роботу, автоматика безпеки спрацьовує і котел не запускається в роботу. Школи знаходяться на канікулах, і які школи до нас звернулися, то ми їх запустили систему опалення в роботу. А з іншими буде по розпорядженню міського голови. Якщо будуть від них листи, то ми їх запустимо по закінченню, коли діти підуть на навчальні заклади. З проханням увімкнути опалення до теплокомуненерго звернулася Тернопільська школа номер 28. Кілька днів тому назад, протягом якогось періоду часу, у нас відбувалися всі підготовчі роботи, перевірка системи опалювання для того, щоб уникнути якихось неполадок. І сьогодні зранку в нас було тепло в школі, на сьогодні робочий день, але вже з завтрашнього дня в нас протягом тижня канікули, то опалення буде менше. Понеділок, 14 числа, у нас ще державне свято, тому навчальні заклади ще працювати не будуть, але напередодні максимально включається теплопостачання для того, щоб велике приміщення могло прогрітися. Сьогодні в Тернополі опалення увімкнули також в Українській гімназії імені Франка та 29-й школі, повідомив Михайло Горбань. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.